Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп призначив нового радника із нацбезпеки. Цю посаду обійняв спецпредставник президента із питань заручників у Держдепі Роберт О'Брайен. Свого попереднього радника Джона Болтона господар Білого Дому звільнив, я нагадаю, 10 вересня. І з ним, мовляв, у нього не збігаються погляди на цілу низку питань. Що відомо про нового радника із національної безпеки, дивіться у наступному матеріалі. Роберт О'Брайен працював в урядових структурах США ще за адміністрації Джорджа Буша-молодшого. Опікувався справами Афганістану та Близького Сходу. Із 2017-го в адміністрації Трампа. До останнього був спецпредставником президента з питань заручників у Держдепі. Призначення О'Брайена вже назвали безпечним вибором з огляду на його тісні взаємини з колегами в Держдепартаменті і Пентагоні. Його, так би мовити, доброзичливий характер контрастує з норовливою вдачею колишнього радника з нацбезпеки Джона Болтона. За даними ЗМІ, саме заклики до жорсткішої позиції щодо Ірану, Північної Кореї та Росії коштували посади попередникові О'Брайена. Тож, хоча про плани та амбіції нового радника з нацбезпеки поки що відомо мало, вочевидь його поради будуть м'якшими.